Нещодавно ми відвідували координаційну раду, де були учасники АТО. І що мене вразило, те, що коли людина перша повертається, вона дуже часто не знає, куди їй звернутися. І тоді виникає ряд суперечливих вражень, що приходиться ніби оббивати пороги для того, щоб отримати певний вид допомоги. Але дуже часто це просто брак інформації. І для того, щоб власне полегшити доступ до інформації для учасників АТО, ми створили сайт. А також інформаційні матеріали. Що міститься в інформаційних матеріалів? Хочу зазначити перш за все, що це 5500 примірників. Будь-який військовослужбовець, а також член його сім'ї, волонтер може отримати цей посібник абсолютно безкоштовно в районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться в місцевій адміністрації, а також тут, в обласному центрі допомоги учасникам АТО та їхніх сімей. Що міститься? От, наприклад, в книжці, зокрема, є абсолютно всі пільги, які може отримати учасник АТО, всі види необхідної допомоги. Тут дуже просто пояснено, як це зробити. Тобто це прості алгоритми дій. Наступний посібничок – це види контактів. Дуже часто кажуть, що дійсно важко знайти того чи іншого керівника або, можливо, те чи інше представництво. Ось у цьому телефонному довідничку абсолютно по кожному району є інформація того, відповідно, кабінету, в який необхідно піти за тією чи іншою допомогою. Тобто абсолютно безперешкодно можна отримати це все. На сайті є перелік відповідних категорій, куди може звернутися людина, і дуже чітко також побудована логістика сайту. Також, перш за все, зверніть увагу, що там велика частина приділена саме психологічній допомозі, а також емоційній підтримці. От, зокрема, навіть якщо сьогодні ще немає якісної психологічної реабілітації, то є гаряча лінія, на яку будь-хто може анонімно звернутися з будь-якого куточку інформації і отримати вже таку першу підтримку. Тому що навіть з районів, ось недавно в Хотині ми були, і, наприклад, людина каже, я б хотів отримати психологічну допомогу, але я не можу їхати в область. Ось саме для таких людей існує лінія емоційної підтримки. За рецептом лікаря у певних аптеках нашої області можна отримати ліки абсолютно безкоштовно. Саме на цьому сайті є перелік даних аптек, де людина може отримати ці ліки. Також є всі волонтерські організації, тобто, що не тільки людина, яка повернулася, а й людина, яка на фронті, але має доступ власне до інтернету, може ввести на сайті і переглянути те, які волонтерські організації є, звернутися з тим чи іншим запитом. А також в нас тут з'явиться віконце, інформаційний запит. Тобто будь-який військовослужбовець або будь-який волонтер може написати запит, що йому необхідно. І, власне, ми розмістимо це оголошення на сайті, а також звернемося до всіх необхідних установ, щоб надати цю допомогу.